Бачили таке? То залізти на банти, ну тобто ось так отут, до них не доходить лягти спати. А як вилізти на дерево, то будь ласка вам, нат. Хочете? Майте, називається. Хуліганка ти? Ти хуліганка? Нащо таке робила? Холєра її знає, нащо вона таке робила. Ну, цікаво їй було подивитися, що навколо. А як ж? Курьошки. Обіз'яни ви чи курочки? Хто ви є? Ну, розказуйте. Комедія, я вам кажу. Ну, сьогодні відео буде не про них. Усім привіт! Вітаю вас в гостях у себе на каналі. У мене закінчився вивід китайської шовкової. Проходив він теплуші аква, хто пам'ятає. Ставила йому завдання зірочкою, так як я туди докладала ще й яйця. Ну, в общем, там вивід ще триває. Сьогодні 13-та доба тих яєць, які там залишилися. Тут вивід встановив дуже хороший Даний результат. момент таблиця інкубації в мене виглядає ось так. Можу вам тут прозвітувати. 7 опліт, 12 опліт, 5 опліт, 24 штуки було оплоду. Вивід був сьогодні, кінець 23 серпня, 21 доба. Вивелося 22 пташеняти. Скільки це у відсотках? Хто порахував? Скільки яєць було закладено, який опліт, ми вже це з вами проговорили в минулих відео. Сьогодні хочу зупинитися саме на відсотку виведення пташенят із запліднених яйця. З 24 запліднених яєць вивелося 22 маляти. Одне яйце завмерло на більш ранніх стадіях, воно перестало розвиватися. І друге яйце уже також завмерло на певній стадії, але там ще вчора буквально дригалося маля, але було дуже-дуже багато рідини всередині. Тому такі-то справи. Що стосується цих малят. Малята дуже славні, чудові, такі різненькі. Є одне голошиєне малятко, ось таке з чубчиком і з комірцем, дуже круте. Є одне малятко не дуже круте, в нього зарослі пальчики. Не знаю, чи зараз побачимо, чи ні. Всі майже що з чорними пальчиками, є з світленькими пальчиками, лапками. Ну, звичайно, ці, що з світленькими лапками, підуть у вибраковку. Ось навіть тут можемо побачити біленький хвостик. Шапочка є. Лапки жовтенькі, но з 5 пальчиками. Так, я не знаю, напишіть мені в коментарях, хто тримав цю породу. Можливо, ви вивчали більш детально, то ви орієнтуєтеся, чи можуть бути пухові такі, чи не можуть. Я ще це питання не вивчала, але в крайньому вони підуть в мене в вибраковку, поїдуть у гори Карпати до моєї мами в Яремчі, тому це не є проблема. Ну, загалом я мега задоволена, тому що такий результат виведення не може не тішити. Вже результат оплоду, ну це вже друга історія. Ну, таке. В общем, давайте з вами порахуємо. Ймовірно, що є хтось такий, хто дуже яро слідкує, що до чого і як. Два. Чотири. Шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Вісімнадцять, двадцять, 22. Та-дам! Тут можна вже їх розгледіти поближче і покраще. З перших днів, як тільки вивелися пташенята, я даю їм пити водичку з глюкозою плюс з вітаміном С. Що значить глюкоза? Я на пів-літра
Води, воду не кип'ячу, у мене криниця, тому якщо у вас хлорована вода, то можливо і варто кип'ятити, не знаю, не скажу. Я з криниці набираю воду, не кип'ячену, але фільтровану. Так, в мене до крану йде фільтр. Отже, на півлітрову банку води додаю пів чайної ложки меду. Для чого? Глюкоза відновлює сили, запускає імунітет, зміцнює імунітет, запускає ЖКТ і знімає такий, як би мовити, стрес у курчат після виведення. До речі, я глюкозу даю не тільки малюсіньким курчаткам, но і тим, які, до прикладу, перенесли якесь транспортування. Купили на ринку пташенят, перевозити з місця на місце. Я також даю глюкозу і вам рекомендую. Так у пташенят знімається стрес, і вони вже активніші, і набагато бадьоріші, і апетит у них більш хороший, і настрій також. Що стосується харчування, то даю їм ось комбікорм. Цього разу купила для звичайних курочок несушок стартовий, тому що зараз серпень місяць, не сезон для стартових комбікормів для бройлера. Ну, можна дати їх кукурудзяну крупу, але ж давайте будемо реалістами і даваймо курчатам хороший комбінований корм. В тиха година всі полягали спати. Розбудила вас, так? Ну, хочу в кіно про вас зняти, вибачайте. Ви собі спатунькайте. Вже нарешті ми поклали цей брудер ось тут в загальному сарайчику. Ну, що стосується наповненості брудера, найкрутіша річ, яка лише може бути тут, це ось така штука терморегулятор. Як тільки вивелися, переводила їх з інкубатора, виставила температуру 33 градуси, зараз опустила до 30, і цього буде предостатньо. Якщо температура навколишнього середовища і так 30 градусів буде, то ця лампа просто не вмикатиме, і курчатам буде добре. Якщо їм таки буде фест жарко, вони собі перейдуть ось туди. По сіточці вони і так в мене вже такі бадьоренькі, активенькі. Бігають тут вздовж і впоперек, хто вивився вчора ввечері. Вивід був, вибірка курчат відбулася у три етапи. Перший раз було вибрано 6 малят, так як це було вчора на 20-ту добу. Зранку вивелось одне і до вечора ще 5. Ну, було 6 малят, я вам показала їх у коротенькому відео, такому анонсі, можна це так назвати. Далі зранку вибрала ще малят і залишилося в інкубаторі, було тільки 4 яйця. Вони вивелися тепер до обіду і вже тоді я їх також забрала. Що стосується інкубатора, я ще тут ніякі налаштування не міняла взагалі, тому тут перевожу знову на двієчку. Так, нагадую, що тут інкубується у нас бройлер РОС 708, тут 13-та доба. Температуру не міняла на виведення тих пташенят. Єдине, що підняла вологу, то вологість опущу до 50. 40, 45, 50. Нехай воно все зафіксується. Так, і буду вимикати. Знімаю оцю пляшечку для системи Аква. Вимикаю інкубатор з енергомережі. І буду тут наводити лад. Так, щоб тут був капець-капець, я не скажу. Ці папірчики я закладала сюди, щоб курчата манюсінькі, щоб не залазили ось туди. Попід лоточки. Самий роз я залишила у лотках. Коли вже викладала яйця на коврик сюди, китайську шовку, ще раз просвітила тутики, то з китайських в мене відійшло 5 яєць, там було червоне кільце, таке величезне утворилося, а з бройлера 3 червоних кільця було. Нагадую, що я попередньо проводила, просвічувала яйце на 5-ту добу, ось, а уже трошечки пізніше мені показали червоні кільця. Вони утворюються від транспортування. В общем, зараз це все поприбираю. Перекладу яйця у ці чорні лоточки. Мені так більш щось захотілося. А хто ж мені до розказу?
як що робити. В общем, зараз покажу. Ну все, литочки я поскладала. Зверніть увагу, рівномірно розподілила по всьому інкубаторі, так? Щоб навантаження на моторчик йшло також рівномірне та помірне. Отож, було запитання, як вставляти лотки правильно. Тому що якщо інкубатор приходить нам після купівлі, то оці механізми стоять дещо, як би то сказати, по діагоналі відносно цієї крапочки. І відповідно уже литочок потрібно буде встановлювати ось так боком. Для того, щоб було простіше і легше, просто вимкніть інкубатор, натисніть кнопку обороту лотка примусового, вставляєте в одну і тоді сюди в другу. Ну, в общем, затягнула я це відео. Це хотіла вам розказати, показати. Всім вам бажаю гарних інкубацій, вдалих інкубацій, високих відсотків виведення ваших пташенят. Купляйте нові покупки. Будьте ними максимально задоволені. Бажаю всім нам мирного неба над головою. Дякую всім Збройним силам України. Дякую всім вам. Всіх вітаю з Днем Прапора та з Днем Незалежності України. Сподіваємося, що як найближчим часом ми відсвяткуємо цей день наповну і по-справжньому. А тепер маємо лише надію та сподівання. Всім вам бажаю міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!